Покажемо аріат для стріптіла. Два слова, що таке стріптіл. Якщо перекладати дословно з англійської мови, стріп – це смуга, тіл – це обробка ґрунту. Відповідно, це аріат смугової обробки ґрунту. В чому полягає його суть? Ми нарізаємо смуги шириною близько 30 см на глибину від 15 до 30 см, це регулюється. При цьому у нас виходить міжряддя сантиметрів 40 см, залишається нетронутим, і всі пожнивні рештки залишаються в цьому міжряді. І коли ми нарізаємо рядок, пожнивні рештки з цього рядка відкидаються в міжряд. При нарізанні цієї смуги на лапу встановлена трубка для внесення добрив. Таким чином ми закладаємо добрива локально. Весною здійснюємо в ці смуги посів за допомогою точного сигналу РТК, щоб поцілити в ці смуги. І таким чином ми закладаємо насіння А в прогрітий ґрунт, тому що він буде чорна ця смуга розпушений. І Б в цьому ґрунті на задану глибину вже будуть внесені добрива. Таким чином ми добрива вносимо локально під корінь, там де вони будуть, скажімо так, найбільш ефективними.